Привіт! Тренуємо займеннички тоді, коли нам треба сказати кого. Тебе, вас, нас, її, їх. І для того, щоб не було плутанини, найлегше їх брати окремо тільки ті, які відповідають на питання кого. Ну, граматично правильно в акузативі. Але ми це не будемо брати. Ми будемо брати тоді, тільки коли нам треба сказати кого. Мене, тебе, вас, нас. І почнемо ми з двох, які римуються, які дуже подібні. Це наші похідні від «я» і «ти» – «міх» та «діх». «Міх», «діх», «тебе», «мене». Наш «іх» переселився сюди, тільки причепив до себе «мій іх», і тому вийшло «міх». «Іду ти», «тебе», той самий «іх», тільки вже «твій іх», «тебе», «діх». Ну, ось такі легенькі дві варіанти. Тобто «мене» – «міх», «тебе» – «діх». «Іх лібе», «діх», «я кохаю тебе», «ду лібст міх», «ти кохаєш мене». Ось такі веселі в нас речення, бачите? Далі дві наступних особи – це «Р» і «С». «Р» – він і «С» – воно. «С», як бачите, не змінюється, тобто як буде «хто С», так і «кого С». А уже наш «Р» зміниться на «ін». «Х» не читається, тому читаємо так от «ін». Тобто наш «Р» – «хер» змінився, якщо ми бачимо його «кого», це вже буде інопланетянин. Бачите, я його написала, намалювала таким кимсь інопланетянином, так? Ін. Іх лібе ін. Я кохаю його. Іх есек ес герн. Я їм це з задоволенням. Мається на увазі das eis. Бачите, всі іменнички, які будуть мати артикль das, можна тоді в реченні замінити на займенник es. Це його. Отже, er. Він змінився на інопланетянина, ін, а «с» не змінилося. Далі. Є у нас ще такі три особи. Три «зі» в німецькій мові. «Зі» – ви така класна зірка, чи ви такий класний. «Зі» – вони, і «зі» – вона. Тому я малюю вони зірочки, і вона зірочка одна. І ви така одна зірка класна. Так? Тепер наше завдання – їх побачити в реченнях. Ich fahre sie. Я завезу вас. Da sind meine Kinder, ich liebe sie. Це мої діти, я люблю їх. Das ist meine Tochter, ich liebe sie. Це моя дочка, я люблю її. Тепер є у нас ще таких два займеннички, як wir і ihr. Wir – ми, ihr – ви. Множина людей, я отак от і малюю тут два таких лиця, які переплелися, і це ви. Що ви, іроди? Хто дивився попереднє відео, знає, що я його асоціюю саме з цим словом. Ви – іроди. Отже, для того, би сказати не ми, а нас, нам треба ось так от взяти – uns. Але якщо ви побачите ці дві буквочки, я вписала сюди букву А, то це є наше нас. Бачите? Ми – нас – uns. І від ir – ви – вас буде ще ось таке ойх кумедне. Що ви, іроди, ой-ой-ой, каєте тут? Та, отак от і запам'ятайте, що від ір похідним буде тільки з ой. Іроди ойкають. Ір, ойх. Ви, вас. Так, візьмемо ці uns і ойх в декількох реченнях. Петра und Tom, ich lade euch ein. Петра і Том, я запрошую вас. Бачимо, цей ein відвалився, це префікс від дієслова einladen, запрошувати. Те ж саме ось тут. Ich hole euch vom Bahnhof ab. Я заберу вас з вокзалу. Цей ab відвалився теж від дієслова, від префікс такий. Tom fährt uns zum Arzt. Tom везе нас до лікаря. Nimm uns mit. Візьми нас з собою. Отже, ще раз для себе. Якщо нам треба сказати кого, тебе, нас, вас, їх, його, її, які зміни відбуваються? Міх, діх – це від я і ти. Зі ніщо не міняють. Ес не міняє. Ер перетворився на інопланетянина, на ін. Нас буде унс і ойх – вас. Бачите, множину людей. Отже, в нас є оце вас і це вас. Тільки це вас одну чи одного такого класного, а це вас двох і більше людей. Так, розкриємо дужки. Іх брауха – «С». «С» не міняється, так і залишаємо. «Я потребую це», «Мені треба це». «Wir suchen
вас треба сказати, іроди в нас на що змінилися? Ойкали там на ойх. Фіазухн ойх буде правильно. Руф не іх, а на що зміниться на міх? Руф міх піте ан. Набери мене, будь ласка. Зіладен від ми буде нас. Яке нас? Унс. Пам'ятаєте, та букучку А вписували. Віладен унс цю гібурстек паті айн. Вони запрошують нас на вечірку з дня народження. Ich habe його, не er, а ihn, інопланетянина, gefragt. Я його спитала. Ich bringe sie zum Arzt. Я завезу вас, не міняється, до лікаря. Ich finde sie nicht. Я не знайду їх. Зі може бути і їх, і її, бо тут з маленької букви. Бачите, ми не знаємо, про що йшлося, наприклад, там в контексті мовлення. Gib wir, не wir, а uns. Gib uns etwas zum Trinken. Дай нам щось попити. Ich halte dich. Я тримаю тебе. Отже, для того, щоб підсумувати для себе все це правило, давайте ми з вами зараз українські ось ці мене, тебе, його, його, вас, їх, її, нас і вас перекладемо німецькою. Mich, dich, ihn, es. Це в залежності, так? Чи це R, чи це S. Зі, зі, зі. Унс, ойх. І ось тільки тим, тоді ви будете їх знати, коли ви їх перекладете з української на німецьку. Поробіть карточки, такі, знаєте, на картоночках. З однієї сторони мене, на іншій міх. З одної сторони тебе, на іншій діх. І так всі займеннички, не будете плутати. Це будуть ті займенники, які відповідають на питання кого, тобто займенники акузатива. Ну і відповідно так, як я люблю, домашнє завдання. Перекладаємо. Я бачу їх, я доглядаю її 2 місяці, він відвідує мене щонеділі, я наберу тебе, або я подзвоню тобі, ви пам'ятаєте, так, що нас дзвонити це буде набирати когось. Я слухаю вас уважно. Я мушу його годувати. Батьки підтримують нас. Я відвідаю вас скоро. Зупиняйте кадр, не лінуйтеся і перекладіть. Тоді перевірте себе. Ich sehe sie. Ich pflege sie 2 Monate. Er besucht mich sonntags. Ich rufe dich an. Ich höre sie aufmerksam. Ich muss ihn futtern. Eltern unterstützen uns. Ich besuche euch bald. Ну, ось такі речення у нас ідуть, так? Можна їх для себе перекладати і навпаки зараз сісти, зробити їх на українську мову. Можна знову ж таки зробити їх навпаки. Ці вправи є завжди дуже доречними, тому що вони методом повторення тренують наш зір на всі ці займеннички. Отже, ich, mich, du, dich, er, ihn, es не міняється, es, всі три зі не міняються, зі, wir, uns і ihr, euch. Ось такі завданнячко ми зробили. Дякую за увагу. Якщо сподобалось, став лайк. Пишемо в коментах ваші побажання. Німецька легко з легкою. До наступних зустрічей!